Я його знав з дитинства. Хороший хлопець. Він ніколи не ховався за кимось. Відповідальний був. Добрячий був такий. Веселий хлопець. Життєрадісний. У нього ще брат є. Рідний брат теж воює. Батько теж служить. Тобто з сім'ї три чоловіка. Він був наша душа компанія, ми завжди були разом, проводили час. Він наш кум, він наш брат, він наша душа. Ну, найкраще, що могло статися в житті, це зустріти таку людину, як він. І ми прожили з ним дуже гарне життя, ми продружили. Ну, тільки хороші спогади, дуже хороші. Він дуже неймовірно добра людина був, дуже. І ніколи в житті не бачила, щоб він з кимось сварився. Ніколи, ніколи в житті я його знаю. Також з дитинства ми виросли разом, ходили в одну школу, жили поряд тут, а вже дорослими. Ніколи в житті він нікого не назвав, не обізвав, ніколи ні з ким не сварився взагалі. Щоб з ним хтось сварився, такого не було. Завжди, щоб нас не сталося, він завжди посміхнеться і скаже, це в шутку переведеш. Ми вже всі сміялися з того чогось поганого, але щоб в нього в житті не було, він ніколи не пожалівся.